У Миколаєві продовжує свою роботу міський центр підтримки ветеранів війни. Тут військовослужбовці та їх близькі можуть отримати юридичні послуги, а також пройти психологічну та фізичну реабілітацію. Фахівці центру готуються до роботи із цими категоріями населення, постійно підвищуючи свою кваліфікацію та відвідуючи різноманітні семінари і тренінги, розповідає директор закладу. Ми працюємо вівторок, субота. Субота чому? Що люди змогли приходити в день, вихідний день сюди з родинами. І більшість заходів проходить таких групових і системних, з великою кількістю, це по суботам. Все, що тут проводиться в такому плані, психологічне, чи от розважальне, чи в спортзалі, це для того, щоб люди, які чекають, чи які повернулися вже, щоб вони мали свою, піднімали свою ресурсність. За допомогою до психолога можуть звернутися родини військовослужбовців, полонених та зниклих безвісти. Зокрема, фахівці проводять психологічні конференції та тренінги, арт-терапії, а також групові заняття, покликані допомогти людям пережити цей складний період. Це такі арт-терапевтичні групи, на яких присутні, як зазвичай, це родини військовослужбовців, які зараз проходять службу, сім'ї, члени сімей військовополонених, безвісти зниклих і загиблих захисників. Тобто ми збираємо це жінки, матері, вони приходять до нас, ми дві з половиною години з ними спілкуємося, спілкуються з психологи, тобто це використовують різні техніки, які направлені на отримання ресурсу від цього заняття. На таких тренінгах родини захисників вчаться долати стрес та розслаблятися, знаходити в собі сили попри постійну тривогу та підтримувати своїх близьких, які знаходяться на фронті або повертаються з нього. Віолета – дружина військового, який нині перебуває у полоні. Коли ти знаходишся в колі жінок, які переживають те саме, що й ти, одразу відчуваєш, що тут тебе розуміють і стає трохи легше, ділиться жінка. Коли є час, дуже хочеться сюди приходити, дуже хочеться тут зустрічатись, бачити. І дуже круто, що ми маємо куди йти. Я б хотіла би сказати сім'ям військових, полонених, зниклих безвісті. І взагалі людей, які дотичні до цього, звертайтесь, приходьте. Це дуже крута підтримка, тому що ти знаєш, що тобі є куди піти, де тебе зрозуміють, де тобі будуть раді завжди. До цієї важливої справи долучаються і різні благодійні організації. Керівниця Миколаївської філії громадського об'єднання матерів і дружин захисників України Лілія Першина щотижня проводить групи підтримки для родин військовослужбовців. Заходи проходять за принципом «рівний з рівним». Надихає те, що допомагаючи іншим, допомагаєш і сам собі. Я так само мама, дружина і сестра військовослужбовців. Тому я, як ніхто, розумію, що таке чекати, як це буває складно і знаходитися в вакуумі – це важко. Чому саме перше приділили увагу – це психологічній підтримці. Усі послуги центру є безкоштовними. Фахівці закликають родини військових, полонених чи загиблих героїв долучатися до груп підтримки. Адже там вас не лише вислухають, а й сприятимуть боротьбі з тим стресом, який ви переживаєте. Психологи та реабілітологи наголошують – завжди раді надати допомогу тим, хто найбільше потребує цього зараз. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».